Мої вітання глядачам каналу «Віта». В ефірі новини дня. Про головні з них в огляді наших репортерів. З протягнутою рукою по допомогу. Техогляд повертається. Військовим підзвітні гроші. З революції у владу. Колишні опозиціонери, активісти Вінницького Євромайдану тепер посідають керівні посади в області. І не самі, а з дітьми. Так донька заступника губернатора з гуманітарних питань Людмили Щербаківської Діана Кес, за інформацією сайту «Вінниця.ок», стала заступником директора обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Цю посаду донедавна займала нинішній директор Департаменту охорони здоров'я Вінниччини Тетяна Бабій. Її наступниця Діана Кес, випускниця Одеської національної юридичної академії. У свої 23 дівчина має 4-річний стаж депутатської роботи у Жмеринській районній раді. До її складу увійшла за списком Батьківщини, ще коли навчалася на стаціонарі. Про попереднє місце роботи новопризначеної чиновниці знайти інформацію не вдалося. Не поступається дружині посадою і зять заступника губернатора Богдан Кес. Він тепер працює в оргвідділі управління спільної комунальної власності територіальних громад Вінницької області. Вдови загиблих ягуарівців на Вінниччині допомоги від держави не отримали. При цьому міська рада рішенням сесії виділила 100 тисяч родині бійця цього спецпідрозділу Валентина Білошкурського. А от жінки тих, хто мешкав в районах, й досі оббивають владні пороги. У районному бюджеті коштів на допомогу немає, обласна рада сесії ще не скликала. Про обіцяні квартири та решту допомог від прем'єр-міністра ніхто й не говорить. Чоловік Юлії Ліпської був військовим у гвинтокрилі, який збили терористи наприкінці травня у Слов'янську. Ягуарівець загинув разом іще з 12 вояками. Жінка розповідає, благала його не їхати цього разу на схід. Проте він не послухав. Занадто любив свою професію. Він поїхав, він мене зрадником ніколи не був. Ми просили, ми щось могли зробити, ми могли, він міг лишитися. Він рвався, він дуже рвався, я поїду, він рвався, він... Слів просто немає. Жодної допомоги від держави після смерті Віктора родина не отримала. Юлія розповідає, останні кілька тижнів оббиває пороги владних кабінетів. Проте ніхто ніякої відповіді так і не надав. Вдова залишилася з 10-річним сином в одній кімнаті гуртожитку і без приписки. На сьогоднішній день мені держава не дала взагалі ні копійки. Крім того, що зібрали всі родичі, знайомі, друзі, які небайдужі люди. Ми не приписані тут. Ми просто проживаємо в цій кімнаті. Ми взагалі, ви ж самі бачите, які в нас тут условия. Гуртожиток 6 сімей, одна газова плита, 4 камфорки. 6 сімей нас тут проживає. В Калинівській райдержадміністрації запевняють, все йде згідно процедури. Зустрічалися вони із командиром частини, приїздив представник Національної гвардії з Києва. Проте обіцяних 100 тисяч гривень виплатити жінці не можуть. Мовляв, в бюджеті таких коштів немає. Надіслали клопотання до обласної ради. Калинівська районна адміністрація згідно чинного законодавства не має таких грошей. Ми направили клопотання. Ми звірили всі списки загиблих військовослужбовців нашого спецпідрозділу, направили їх на Вінницьку обласну державну адміністрацію, де зазначалося кількість членів сімей, родина, домашня адреса, місце прописки. На бюджетній комісії депутати обласної ради підтримали пропозицію виділення 300 тисяч гривень родинам загиблих ягуарівців. Отримати ці кошти планують за рахунок зменшення резервного фонду. Тепер ці рекомендації надішлють голові ОДА, аби він врахував витрати при внесенні змін до бюджету. Коли ж саме вдови загиблих бійців отримують ці гроші, решту допомог і обіцяні прем'єр-міністром квартири, питання залишається відкритим. Ірина Дідух, телеканал «Віта». В підтримку вінничан, які воюють на Сході, запрацювала благодійна ініціатива. Вона займається збором грошей на потреби наших військових, які поїхали у гарячі точки. Номер рахунку розмістили на спеціально відкритому сайті. Там вже у вільному доступі інформація, на що витратили зібрані суми. Більше про це Вадим Потатуєв. Мама, хтось цю грязь должен розгрібати. З такими словами 38-річний син Тамари Басенко прийняв рішення поїхати у гарячу точку на сході України. Мати не відмовляла, говорить, сама так виховала Андрія. Але всім необхідним вирішила забезпечити за власний кошт. 12 тисяч бронежилет, 900 гривень на очки якісь спеціальні, які не б'ються, їм потрібно.
по-моему, около 1500 бинокль, 1000 спецрюкзак, я уже не считаю, форма, одна, вторая. В общем, чтобы собрать сейчас нормально, чтобы туда пошел именно только средства защиты и то, что необходимо на первое время, это нужно 1025 больше. Півсотні бійців батальйону «Вінниця» на цьому тижні мають відправитись на схід. Їм пообіцяли необхідну амуніцію надати вже на місці призначення. Бійці, які вже повернулись з гарячих точок, розповідають, не те, що спецзасобів, не вистачає елементарних речей – води, їжі, ліків та одягу. На горячую точку, когда мы пришли, первое время у нас не было ни воды, ни, то есть именно абсолютно не было. Это тоже, то есть обеспечение как бы на уровне ноль, нехватка всего абсолютно, полностью. Щоб підтримати наших бійців, небайдужі створили сайт «Захист та розвиток Вінниччини». На ньому розміщено банківський рахунок, куди можна перерахувати благодійні внески. Процедура абсолютно прозора. У розділі «Фінансова звітність» людина може побачити, скільки і на які потреби пішли її гроші. Ці кошти будуть направлені і будуть розподілятися безпосередньо громадською вінницькою громадською обласною організацією самооборони імені героїв Майдан, які безпосередньо щоденно мають зв'язок з хлопцями, які знаходяться в зоні бою. І ці, виключно ці хлопці, які пройшли війну, будуть нести відповідальність і будуть самі визначати, що необхідно. У них є контакт з батальйоном Вінниця, у них є контакт сьогодні з хлопцями, які з Вінницької області беруть участь у військових діях. Поміч отримує і вінницький спецпідрозділ «Ягуар». На зібрані гроші допомагатимуть амуніцією та спецзасобами. Не залишаться осторонь і наші земляки, які отримали поранення в ході проведення АТО, а також сім'ї загиблих у гарячих точках. Доречна буде і будь-яка інша, окрім фінансової, допомога, говорять координатори благодійної ініціативи. Було б лише бажання. У кого воно є, можуть звертатись на сайт захист.vn.ua. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Утримання держави українцям обходиться занадто дорого. Минулого року ці витрати склали 46,2% від обсягу ВВП, підрахували дослідники громадської організації «Кейс Україна». Це один з найвищих показників світу по відношенню до економічної спроможності держави. Дозволити подібні витрати можуть собі лише високорозвинені країни, наголошують аналітики. В перерахунку на одного працюючого громадянина статистика виглядає так. Єдиний соціальний внесок, податок на додану вартість і доходи фізичних осіб становлять 90% всіх відрахувань громадян. Середньостатистичного українця з офіційною зарплатою в 2700 гривень в минулому році на утримання держави стягнули майже 31 тисячу гривень. З них кожен платник витратив на утримання пенсіонерів приблизно 18 400 гривень. На освіту – трохи більше 3 тисяч. На охорону здоров'я – 1837 гривень. Соціальний захист – на 100 гривень менше. Не перемикайте, далі буде. Валютні кредити в обмін на гривневі. Срібло привезли вінницькі хокеїсти. В Кабміні вирішили ефективно використовувати енергоресурси. Контроль за їхнім балансом поклали на кризовий енергетичний штаб. Очолив структуру віце-прем'єр Володимир Гройсман. Заступником став міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Також у середу уряд планує розглянути законопроект про оголошення надзвичайного енергетичного стану. Нагадаємо, напередодні Росія зупинила поставки газу до України, мотивуючи це боргами перед «Газпромом». А українські позичальники прагнуть сплачувати валютні кредити в гривнях. Через знецінення національної грошової одиниці більшість з них не в змозі виконувати свої зобов'язання перед банками. Ті ж вимагають справно гасити кредит. Люди це розуміють і готові бути сумлінними платниками, але за умови платитимуть не в доларах, а в гривнях. Готові підтримати їх і народні обранці. В парламент вже подали відповідний законопроект. 19 червня депутати мають його розглянути в першому читанні. Цей же день позичальників з усієї України скликають під стіни Ради. Тему продовжує наша Ростислава Зорубінська. Вінничанка Тетяна Сич серед тих, хто активно прагне полегшити долю позичальників, які опинилися у борговій ямі через знецінення гривні. Жінка сама у 2008 році оформила іпотеку у валюті. Платила справно, аж поки її банк не пішов з українського ринку. Мій кредит перепродали в один із інших банків. Я звертаюся в відділення цього банку. Два місяці інформації ніякої немає, вони не знають залишку, якого я не можу ні отримати, ні довідки, нічого. Мені дають просто папірець платити на реквізити.
Іначе буде просрочка. Аби змусити жінку платити, банк залучив колекторську компанію, яка постійно нагадує про борг. Тетяна каже, таких, як вона, мільйони. Люди здебільшого сам на сам залишаються зі своїми проблемами. Аби зрештою знайти вихід із ситуації, позичальники почали гуртуватися. Цей рух перетворився у громадське об'єднання «Правова країна». Сьогодні його активісти домагаються прийняття закону про конвертацію валютних кредитів у гривні. Основні вимоги цього закону в чому полягають? Ми просимо перевести доларові валютні кредити у гривню по курсу на момент, коли заключався договір. Відсоткова ставка зберігається на тому рівні, яка вона прописана в договорі. Всі пені, штрафи списуються. Якщо позичальник не може погашати цей кредит, він віддає своє майно банку, і навіть якщо вартість цього майна не покриває весь тіло кредиту, то все рівно кредит вважається погашеним. Така схема, кажуть експерти, вирішить проблеми позичальників, але в той же час можуть постраждати люди, які тримають в банках свої валютні заощадження. Якщо ми говоримо про позичальників і про ті ризики, які вони, власне, понесли, це надзвичайно дійсно серйозна проблема. Але ми повинні розуміти, що в українських реаліях банки позичають не свої кошти, а вони позичають кошти тих людей, фізичних осіб, хто ці кошти в банки поставили у вигляді депозиту. Це може спровокувати ситуацію якраз відтоку валютних депозитів. І ця ситуація в цій частині, вона дійсно може загострити поточну ситуацію на валютному ринку. Так чи інакше, вважають економісти, ситуацію з позичальниками потрібно вирішувати. І це в компетенції самих банків. Це знає, наприклад, цілий ряд банків, не очікуючи навіть цього закону, вони йдуть по шляху такої гнучкої політики по відношенню до своїх клієнтів. Зменшують ставки по кредитуванню, пропонують дійсно в добровільному порядку конвертувати їх в гривневий еквівалент, пропонують навіть списати певну частину боргу, яка є в цього позичальника, тільки для того, щоб цей позичальник міг платити кошти. Між тим, активісти об'єднання «Правова країна» 19 червня збираються пікетувати будівлю парламенту і вимагати прийняття закону, що вже переданий на розгляд Верховної Ради. І ми хочемо достукатися, заставити дослухатись до наших проблем народних депутатів, щоб вони цей закон не залишили поза своєю увагою. Ростислава Сорубінська, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Оглядаючись назад, техогляд та вмирущий. Державтоінспекція України ініціює його повернення. Про це повідомив глава відомства Анатолій Сиренко. Дорогами повинні їздити лише справні машини, переконаний посадовець. Тож в проєкті розпорядження передбачили нові автівки на технічний огляд не відправляти. Після 3 років експлуатації проводити його один раз на рік. А от ветеранам доріг, яким перевалило за 15, обстеження проводити двічі на рік. Ці пропозиції керівництво ДАІ обіцяє обговорити наприкінці червня на форумі з безпеки дорожнього руху. Нагадаємо, техогляд транспортних засобів відмінили 2011-го в рамках дерегуляції і боротьби з корупцією. Потім повернути намагалися неодноразово. Срібло на Кубку Єврочемпіонів. Трофі з хокею на траві здобули вінничани. Змагання відбувалися з 6 по 9 червня в італійському Кальярі. Наша команда Олімпія Колоси Квоя поступилася лише спортсменам з Ірландії. У фіналі вони зіграли з рахунком 2-0. Вінничани срібло у чемпіонаті такого рівня вибороли вперше. До цього двічі на Кубку Трофі здобували бронзу. Сьогодні переможці вітали вдома. Команда і тренери отримали від мерії почесні грамоти і нову спортивну форму. Але в цілому ми задоволені, в цілому задача та, що ставилась перед командою, повернутися з нагородами. І особливо перше-друге місце давало вихід нашій команді, це пробитись на осінь до Європейської хокейної ліги, тобто аналог по футбольному, це Ліга чемпіонів. Тобто ця задача була командою виконана.
Не пасе задніх і Вінниця в віртуальному просторі. Офіційний веб-сайт мерії – один з кращих в Україні. Такі результати дослідження веб-ресурсів 100 українських міст. У рейтингу впровадження електронного самоврядування Вінниця та Рівне посіли перше місце. Дослідження проводили неурядові організації, Подільська агенція регіонального розвитку, Асоціація міст України, Transparency International Україна та громадянська мережа «Опора». Оцінювали ресурси за рівнем інформаційної наповненості, доступності та можливості зворотнього зв'язку. Враховували аналітики і практичне використання в роботі міськрад електронного урядування і електронних адміністративних послуг. Як повідомив виконавчий директор громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Олег Левченко, за результатами аналізу сайти Вінниці і Рівного набрали по 148 балів зі 165 можливих. На сьогодні все. Дякую, що довіряєте. Наші новини доступні в інтернеті. Адреса зараз на екрані. Свіжа порція новин завтра у тій же порі. Я ж бажаю вам гарного продовження дня. Не забудьте про прогноз погоди він далі. Бережіть себе. 18 червня у Вінниці мінливо-хмарна погода, вночі без опадів, день короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 8-13 градусів тепла, вдень плюс 18, плюс 23.